Хелло, Робер. Я це зараз кави напився з вами. І буду кріпати потім до держави. До речі, а чого не вона кавна механіка? Ти хочеш, щоб тебе ще й машина там не їздила, так? Ти вже хочеш, щоб все стало, щоб вся логістична компанія пішла в тебе. Реню, що за Реню? Ти таке, що за Реня? Хто це? Блін! Ти мені ти що мені цих ведмедиків? Дякую, Олег, дякую за мішку. У мене вже скоро колекція буде з ведмедиків. До речі, є, знаєте, збирають всякі колекції, типу там якісь жабки, або там якихось, я не знаю, хтось пінгвінчиків збирає. Я б теж хотіла щось збирати. Я не знаю, що, але я б щось позбирала. Ящерку позбирала. До речі, дивіться, яка в мене прикольна ящерка. Дивіться. Класна, правда? Офігенно. Мені так подобається. Я бухло збираю. Типу світи, або наші, до речі, відкривається. От, коротше, тут сюди щось наложить і закривати. А ні? Прикольно? Прикольно? Кажіть, прикольно чи ні? Пішіть, напишіть, що прикольно. Колекційна, але прикольна. Це яка монетка? Скинь фото, але ти не можеш. Якщо маєш фотку, скинь. Пити кинув бухло, збирається себе. Це як оце мій домашній, типу, оцей бар. Мені подобається, коли якісь такі прикольні напої. Ну, щоб тими напоями там не набухуватись, а просто такі чисто посмакувати. Якісь класні напої такі. Ну напишіть, що прикольно чи ні. Ну і ящерка, ну дивіться. Короче, вам не зайшла ящерка, да? Тільки мені зайшла. 69-те місце! Я вітаю вас! Дякую всім.